Доля, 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 доля. На, чотири дії. Викресли чотири. Викресли, викресли. А тепер читай разом. Історична драма на дії. На дії? Згодна. Згодна. Ну, про що твоя драма? Як у школі. Давай, давай, давай. Тема твору – боротьба Київського князівства за самостійність і незалежність у 14-му і 15-му століттях. Ну, а ідея? Ідея. Ось. З прологу. Літописець. Дозволь мені. Бо літописець. Тож я. Доля, що ти, доля, обставини, що склались, злая воля князів, які вели український народ. Як кажуть комуністи, до нових висот. Ти що, жартуєш? Я такого не писала. Ні, то не жарт, то підсвідомість наша. Сучасне на минуле накладає, рівняє те, що є. З тим, що було, не драма це, трагедія народу. Хто мріяв досягти величної мети? Великим стати, незалежним, самостійним, не роблячи для цього аж нічого. Оце і весь пролог. А далі я мовчу. А то скажу такого. Ну і помовч. Бо з цієї трагедії люди будуть сміятися. Бо, може, всім Езоп до пам'яті прийде і та зелена жаба, що на древньому лузі вола побачила і вийшло що з того. Хіба я можу казати так про свій народ? Є історичні факти. Тут не факти, моя пані. Тут тлумачення історичних фактів згідно потреб ідеології. А що до фактів? Швиденько відповідайте на моє запитання. Скільки років існувала Київська Русь? Близько 400 років. Але це ще не Україна. Згоден. 400 років. Факт? Факт. Незалежна Козацька Республіка 17 століття. Близько 7 років. Факт? Факт. Українська Народна Республіка 1918 року. Близько 2 місяців. Факт? Факт. Незалежна Україна з 1991 року? Третій рік пішов. Підсумуємо. Отож, щось біля 10 років сумнівної незалежності та самостійності і 5-6 століть мрій та балачок про цю незалежність. Факт? Факт. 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 Ну і що? Давайте проаналізуємо події 14 століття. Згоден. 1362 рік. Великий князь литовський Ольгерд призначає князем київським свого сина Володимира Ольгердовича. У твоєму задумі Володимир Ольгердович діє як орел, збирач українських земель, кінцевою метою якого було утворення української національної держави. Але в перший же рік його правління територія київських земель збільшується майже вдвоє. Це заслуга Ольгерда. Він передав своєму синові переяслівські землі. І не при Володимирі, а при його онуках влада київських князів поширилася на основний масив українських земель. Володимир карбує власні гроші. А це вже ознака незалежності та процвітання. Ой, не кажіть процвітання. Згадаймо наші купони зразка 1991 року. Все ще попереду. Ну, добре. Підемо далі. 1375 рік. Кіприян. Константинопольський патріарх призначає Кіприяна митрополітом православних християн Литовської Русі. Резиденція Кіприяна у Києві під боком у Володимира Ольгердовича. На що ти натякаєш? А, наплив Кіприяна щодо союзу з Москвою.
київський князь, хоч з литовської династії, але виховала його мати вітебська княжна. Русинка, він був православним. Чому б це йому тягнутися до Литви? Ось здивано. Завжди ми до когось тягнулися і тягнемося. Тоді до Москви, чи Литви, чи Польщі, а зараз до Європи, Америки. Ми тягнемося тільки до України. Дурниці! Союз з Москвою був потрібен для протистояння Орді. Не забувай, Київське князівство тоді було у складі Литовської держави, яка сама дбала про політику щодо Орди. Згадай 1380 рік. Куликовська битва. Хто був союзником Мамая? Ягайло Ольгердович. Брат київського князя Володимира Ольгердовича. Отож, брат на брата. Васал проти господаря. Чи це не підступність? Це політика, моралісти. А тобі не здається, що підступність – характерна особливість українських політиків? Ти судиш з позиції сьогодення, але чи ти вправі? Виговський, Мазепа, їх підступність привела до скасування незалежності України. Так склалися обставини. О, я знаю, хто їх склав. Хто ж? В останній чверті 14 століття у Константинополі зрозуміли смертельну небезпеку, що виходила від Османської імперії. Патріарх посилає Кіпріяна на Русь завданням зібрати під владою Москви всі православні землі і відновити колишню політичну єдність східного слов'янства, щоб спільною силою подолати Орду, а згодом і турків. Розгром Мамая у Куликовській битві – це не тільки перемога Дмитра Івановича Донського і загальноруської справи, це перший вагомий результат місії Кіпріяна. Авторитет Москви зріс. В 1392 році до влади у князівстві Литовському приходить Вітовт. Вітовт добре розуміє, що діяльність Володимира Ольгердовича може привести до розвалу Литовської держави. І тому у 1394 році він, як тоді казали, виводить Володимира Ольгердовича з київських князів і призначає там свого намісника. Кінець надії першої антракт до 1440 року. В антракті помирає великий Вітовт. Це 1430 рік. Казимир повертає Києву удільне князівство. Бояри задоволені. Князем у Києві стає син Володимира Ольгердовича Олександр чи Олелько. І так, надія друга. Олелько і Олельковичі. Князь Олелько Володимирович був теж прихильником Москви. Ще пак дружиною його була княжна Анастасія, онука Дмитрія Донського і Вітовт. Але князював Олелько спокійно, в усьому слухався литовських панів. Князь Олелько Володимирович тихо помер у 1455 році. Великий князь литовський Казимір, що на той час стає і королем польським, призначає київським князем Семена Олельковича. Михайло ж отримує князювання у Копилі. Князь київський Семен Олелькович виховувався при дворі московського князя. Угу. Але був одружений з донькою колишнього регента при Казимірі Яна Гаштовта. Як нащадок Вітовта і Дмитрія Донського, Семен Олелькович знатністю мав більше прав на великодержавний престол, ніж будь-хто з литовських бояр. Тому литовське боярство, намагаючись розірвати унію Литви з Польщею, кілька разів робило спроби проголосити його великим князем. Король Казимір був здібним політиком, коли йшлося про владу. У 1470 році вмирає київський князь Семен Олелькович. Король Казимір на вимогу литовських бояр призначає намісником Києва боярина-католика Мартина Гаштовта.
Кияни благають собі князям чи Михайла Олельковича, чи Казимірового сина даремно. Гаштут силою зброї входить у Київ. Літописець записав про 1471 рік. І оціль на Києві князі перісташи биті, а вмісто князей воєводи Насташа. Ось так відгукнулася для Києва об'єднавча місія митрополіта Кіпріяна на Русі. Все, кінець другої надії. Як це могло статися? У 13 столітті Литва, невеличка язицька держава, корінне населення, яке вклоняється сонцю, воді, деревам. За одне століття, без особливих кровопролить насильства, вже посіла величезну територію, 9/10 яких складали землі України, Росії, Білорусі. У тебе у начерку є монолог Кіпріяна щодо його намірів у справах з Москвою. Де розум є, там не потрібна сила. А глупство неспроможно зазирнути за дзеркало подій і осягнути, що зараз діється, як треба, щоб було. Тобто ми, українці, дурні? Це наша драма. Не драма. Трагедія. Трагедія. Бо ви ще й досі не зрозуміли. Треба гнати тих князів та бояр, що дбають тільки про свої власні інтереси. А надія? Надія. А вона в народі України. Пам'ятаєш, з кінця 15 століття почала формуватися і усвідомлювати себе нова сила, що вивела Україну з болота байдужості до власної долі. А, козаччина. То минуле. А сьогодні? А завтра? Поживемо, побачимо. Я буду молитись.